Авіакоаліція готова надати для навчання українських пілотів на винищувачах F-16 десятки майданчиків. Про це повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, перша група пілотів ще не виїхала на тренування, чекає рішення коаліції. Цитата. Перша група пілотів – це перша хвиля, яка поїде на перенавчання. Потім друга і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку з інструкторами в різних країнах, які нам надали майданчики. Мова йде про десятки. Чекаємо, щоб перша група виїхала, слідом буде друга. Подивимося, як прийматимуться рішення в рамках авіаційної коаліції. Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, доєднується до нашого ефіру. Вітання. Вітаю. Чи після цієї заяви те, що ми почули від Юрія Ігната, нам більше розвиднюється? Чи стає більш зрозуміла перспектива появи в розпорядженні України F-16? Дуже, дуже просте і складне питання. Тому що ми вже неодноразово чули, що ми вже навчаємось, і Макрон пропонував Зеленському, хоч завтра бери, заходь в нашу французьку школу, навчайся. І вже, десь з травня, 19 чи 20 травня було заявлено, що прийнято рішення. Да? Сьогодні у нас майже 20 липня, тобто 2 місяці ми складаємо списки, пілоти сидять на чемоданах. За цей час можна вже було пів самоліту розібрати і навчитись, як його обслуговувати. Но американці тягнуть, тому що у них трохи не ті задачі, які стоять перед нами. Нам треба звільнити територію, а їм треба зрозуміти, що робити з Росією і як контролювати червону кнопку і всі процеси, які там будуть проходити. Тому це всяким чином затягується. Але я думаю, що вже зараз таке рішення вже устаканено, як кажуть, і такі навчання почнеться. Формально на початку серпня американці повинні дати дозвіл на навчання, буде з'ясована вже комплектація, модифікація F-16, ну і все тоді піде за розкладом, я так сподіваюся. Як це має відбуватися, бо авіаційна коаліція велика, країн багато. На вашу думку, хтось надаватиме полігон? Як це має тривати? Чому так багато учасників? Тут же, знаєте, коли прийняте рішення, всі хочуть бути першими і кричати потім, що ми навчали українських летунів. Да? І тут є така справа, що кожній школі, яка буде навчати наших пілотів, в її книзі обліку, чи як вона там називається, у них почесних пілотів, буде стояти фамілія українських пілотів. Це дуже почесно. Але як технічно це буде? Одні гроші, одні надають стимулятори чи техніку, треті обслуговують. Роботи там хватить всім, хтось налагоджує логістику, тому що потім ці ж літаки треба ж якось переправити до України, якось їх тут посадити, десь їх там заховати. Це дуже великий комплекс різноманітних завдань. І їх треба вирішувати на все. Це, я думаю, піде десь півроку навчання пілотів, навчання технічного складу, облаштування інфраструктури аеродромної української, і таке інше. Десь, думаю, півроку. Коли йдеться про інтереси, от ви з цього почали, та, що дійсно мета наша і мета американська, вони дещо відрізняються, але чи не можна, скажімо, звести до спільного знаменника ось цей інтерес? Ну, бо так, направду, ці дві мети, вони ніби не суперечать одна одній, правда ж? Вони не суперечать. У нас мета американська не буде досягнута без поразки російської армії. Я не кажу про розвал Росії, тому що американці цього не хочуть. Судячи за всього, вони дуже цього бояться. Не то, що не хочуть, дуже бояться. І тому що вони хочуть погодити цей графік, коли ми дійдемо до кордонів,
російська армія буде неспроможна чинити спротив, і ми далі не підемо, тому що вони не зможуть чинити спротив, а ситуація в Росії буде контрольована. Ось чого хочуть американці. Якось багато умов. Контрольована ким ситуація? Це складне питання. Контрольована чи то російською опозицією, чи то там Іваном Поповим, чи то ще кимось, но хто буде контролювати червону кнопку, щоб вони туди не посилали спецназ, якісь спеціальні війська для того, щоб перехватити цей контроль. Американці не відпустять це питання, нічого такого простого там не буде. Тому все так складно, тому такий складний вільнюський саміт, тому такі емоції. Тому що коли все тільки починалася ця гаряча фаза, ну, у всіх були такі трохи рожеві очки, що зараз об'єднаємося і як бабахнемо, і всіх там переможемо. І ми так розігнались на цю справу дуже серйозно. А от коли ми почали підходити до цього, а як же це буде? А яка ж вона перемога? А як вона буде виглядати? А з яких чинників вона буде складатися? А по яким критеріям ми будемо оцінювати, перемога чи не перемога? От тоді почалися дуже серйозні і важкі запитання. Ще одну тему хотіли з вами обговорити, це вибухи на Кримському мосту, те, що ми спостерігали напередодні упродовж цілого дня. І ось цей коментар Владимира Путіна, який там, знаєте, в характерній для себе манері говорив про те, що воно ніби і планів не змінює, і взагалі зруйнувати цю конструкцію неможливо. Ну то все чи неможливо? Та. Все за планом. Я як прочніст колишній, який займався там випробуванням літаків, саме прочносними, не пілот, я не пілот і не радист, і там не бортінженер, я ламав самоліти. Так от, з точки зору міцності, цей міст, він проста інженерна конструкція, яка складається з досить таких звичайних елементів. Оці прольоти, вони стоять на опорах. Одна опора у них закріплена. Друга опора вільна. Там такі, як мабуть, теліжці кататися туди-сюди. Тому що у моста є деформації від нагрузок, від навантажень, від температурних всяких там напружень. І це свободна опора. Вона ніби тільки опирається, вона нічим не придавлена до мосту. Тому там, мабуть, під'їхали якісь хлопці чи не хлопці, знизу щось там підставили, підклали, і воно бабахнуло. А як його краще вразити назавжди, то це оця арка, яка дві арки, там одна арка для автомобільного переходу, а друга арка для залізнодорожного. Оцю куди її основи чи саме центр не має значення, бо її міцність обумовлена тим, що це як лінійка, яку трохи зігнули, і вона опирається на два кінці. В будь-якому місці, де ти її поламаєш, там воно обрушиться, тому що вся ця конструкція працює на стискання. І тільки ти виведеш щось з ладу, воно все обвалиться. І обвалиться вже не на тиждень, не на дві неділі, не півроку, а назавжди. Ну, знаєте, після ось цього першого інциденту, який був минулого року, з'явилася така думка, і вона якось так, знаєте, блукала серед громадян, в соціальних теж мережах, про те, що ну, от після цього росіяни, напевно, будуть охороняти цей об'єкт дуже серйозно, і навряд чи вдасться допровадити до повторного вибуху, до якихось інших подібних речей. Вчорашня ситуація показала зворотнє, але чи це означатиме, що тепер цей міст охоронятимуть ще сильніше? Ну, там і так зосереджено дуже багато засобів ППО. Там і так стоять кораблі, які радарами щупають акваторію, щоб зрозуміти, там може хтось на надувній лодці їде, там, чи якісь водолази там грибуть. Для цього нам, мабуть, було потрібно ці останні там тиждень-два кошмарити Севастополь. Я довго не міг зрозуміти, навіщо це роблять, якщо там вся концентрація, там, мабуть, засобів більше, ніж в центральній частині Росії, включаючи Москву і Кремль.
А потім я, коли вчора вранці проснувся з такою чудовою новиною, то я зразу зрозумів, що це ми відволікали увагу росіян, щоб вони там побігли до Севастополя, щоб вони туди щось розмістили, щось перегнали. І головне, щоб нас цікавили кораблі, щоб вони так не такий був серйозний контроль над Кримським мостом. Ну, це вдалося, це зробили. А в мене така думка з'явилася от зараз, що проще всього це договоритися з цими російськими літунами, які кидали бомби на Азовсталь, на драмтеатр. Вони тихесенько, в них там стоять розпізнавачі свій, чужий, ППО буде розуміти, що це свої. І скинути в опору цієї арки, про яку я розповідав, таку ж бомбу, яку вони кидали на Азовсталь. Тоді питання буде вирішено один раз і назавжди. Думаєте, однією бомбою можна зруйнувати такий міст? Так. Да. Однією трьохтисячною бомбою, навіть там тисячною, я думаю, якщо вона впаде в опору цієї арки, все буде зруйновано. Дякуємо за думку, Костянтине. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, з нами на прямому зв'язку.